вузенька вулочка, стіна повита хмелем. Татари сплять. Сьогодні в них байрам. Високий дуб по-українськи нелень. Святе письмо по їхньому Коран. Чого я тут? Ще й кажуть Богу слава, що я жива, що в мене муж паша. А я Маруся, я із Богуслава, у мене є непродана душа. О, як він любить, як він мене палить, як він мене цілує вночі. Каблучки нанизав по дві на кожен палець, браслети на руках, на шиї дукачі. А я ходжу, володарка темниці. Скриплять у тиші двері за дверми, блищать очима слуги темнолиці. Мені у ноги стелять килими. Ох, килими, барвисті килимочки, фонтан, кальян і сльози на зорі. Носила я і плахти, і віночки. Ну як мені? Чи гарно у чадрі? І меч, і правда, цноти не жіночі. Люблю чадру і чорна, і густа. Коли татарам брешуть мої очі, ніхто не бачить, як тремтять мої вуста. Мого лиця не видно під чадрою. Мій муж поїхав, тоскно мені, жду. А то б я їм здавалася чудною, чого я зблідла і куди іду, чого дивлюся в море, у тумани, чого як тінь блукаю уночі. Брящать мені невільницькі кайдани, а я шукаю сховані ключі.